За опалення у своїй квартирі у 60 квадратних метрів на вулиці Гушка, 15А, Галина Величко зазвичай платила 1700 гривень. Проте вже з січня цього року вона почала отримувати платіжки із сумами на 600 гривень більше. Така ж ситуація у інших жителів. Звідки взялися ці цифри, ніхто з мешканців будинку не розуміє. Якщо взяти тариф, который получился на метраж квартиры, не получается такая стоимость, которая выходит в платежки. Суммы завышены. Если это будет трехкомнатная квартира, то это где-то порядка 1700 гривен. Вот так. То есть на сегодняшний момент мы получили свыше 2000. У некоторых не учтена оплата за прошлый месяц. У некоторых учтена, но почему-то половину. А у некоторых эта сумма вообще просто математически не складывается. Тут просто разные суммы. То есть вот если бы я и хотела сегодня заплатить, допустим, я получила аванс, я хочу заплатить, а я не знаю, что мне платить. То есть в каждом, я захожу в приват по герцу, ну, грубо говоря, 1700. Вот мы вчера обсуждали, захожу в моно 1100. То есть разница не 50 гривен и не 20. И люди не знают, что делать. Ще одне питання, яке хвилює мешканців будинку, у тому числі і голову ОСББ, за що одесити платять абонентську плату і на що йдуть ці гроші. Очень интересный вопрос, хотели бы получить на него ответ. Что такое абонплата и что в нее входит? Допустим, абонплата в водоканале, они объясняют, это плата за обслуживание водомеров. Как правило, уже водомеров ни у кого по теплосетям, горячей воды нету, и в квартирах водомеры не проходят техобслуживание, поверку. То есть что входит в это понятие абонплата? УКП теплопостачання міста Одеси нагадало, що абонентську плату запроваджено з 1 листопада минулого року. Тариф – 13 гривень 4 копійки. Офіційно гроші є компенсацію витрат тепловиків на підписання договорів щодо надання послуг у сфері ЖКГ, а також обслуговування та ремонт лічильників. 2 осень рахунків та квитанцій також ляже на плечі платників податків. Нашим підприємством було проведено розрахунки і ми встановлюємо абонентську плату відповідно від наявності приладообліку у розмірі 13 гривень та відповідно 18. Цей платіж нараховується щомісяця, незалежно від кількості людей, які мешкають в будинку, на один особовий рахунок. А ось про ситуацію з платіжками тепловики розповіли, що різнобій у цифрах міг статися через невчасно подані показники лічильників. Аби вирішити цю проблему, мешканцям порадили звернутися до комунального підприємства теплопостачання міста Одеса та розібратися із проблемою кожної квартири в індивідуальному порядку. Олександр Ніколаєв, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.